продукція та професіоналізм шановані в усьому світові. На адресу передовиків виробництва сьогодні лунають тільки слова вдячності. За відданість професії та високі досягнення від керівництва, дипломи і цінні подарунки. Звання «Почесний фрунзенець» цього року отримує аж троє заводчан. Я точно знаю, я в цьому вірю, що зготовительне производство, яке в ваших надіжних руках, этот завод никогда не подводило и не подведет. Поэтому так держать. Большое спасибо. Легендарному підприємству більше 100 років. Його історію пишуть талановиті люди, котрі своєю щоденною працею рухають машинобудівну галузь уперед. Щороку для них влаштовували справжнє свято із концертом. Нинішні ж реалії змусили переглянути плани. Частину коштів, запланованих на святкування, направили на підтримку фрунзенців, що захищають Україну у зоні АТО. Але повністю відмовлятися від поздоровлень все ж не стали. Ми знаємо, що це підприємство, наш колектив, переживав не одно. Не один раз трудные времена, это было и военные годы, это были и лихие 90-е. К сожалению, тяжелые времена и сейчас переживает наша страна, предприятие. Но мне очень приятно осознавать и видеть, что у людей все равно есть вера, есть ожидание лучшего. И я вам скажу, что я как руководитель предприятия тоже живу в этом ожидании. Все понимают, что долго кризис длиться не может, все равно когда-то наступит улучшение. Но для этого надо работать, для этого надо прилагать силы, и для этого надо быть очень целеустремленным, активним і нужна командна гра. Сповнені надії на краще майбутнє, працівники заводу переконані, чорна смуга обов'язково зміниться білою. Головне – дочекатись і підставити плече рідному заводу. Дякую руководству за оцінку моєго труда. Я думаю, що головне – утримати підприємство, і головне, щоб наша країна розвивалася і був мир на нашій землі. Всім фрунзенцям хочеться в столь складне для підприємства і государства время пожелати, прежде всего, здоров'я, сімейного благополуччя, пожелати терпіння. Терпіння і надіжди, то в скорому будущому у нас все наладиться, і я в це вірю. Ми переживемо трудні времена, і у нас все буде добре, ми будемо на висоті. І я горжусь тим, що я фрунзенець. Головний локомотив, роботодавець, платник податків та джерело інвестицій – усе це Фрунзе, говорять у вітальній промові посадовці. Від них заводчани також отримують грамоти і подяки. То, що залежить від мене, депутатського корпусу, будемо старатися, скажу вам чесно, всіми усилями, щоб у вас, ну, і у нас, значить, у всього міста і в області все було добре. Вам лично желаю здоров'я, щастя і успіхів. Тим, хто віддав підприємству понад 20 років життя, а таких на заводі більше 200, присвоєно звання ветеран-фрунзенець. Понад 100 заводчан занесені на дошку пошани, близько 350 працівників отримали почесні грамоти та подяки. За цими цифрами стоять люди, справжні фахівці і професіонали, які своєю відданістю примножують силу підприємства. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ.